Не кожен день на телевізійну студію можна просто так потрапити. Але сьогодні виняток. Відкритий показ документальних фільмів і одночасно телевізійний марафон у прямому ефірі на ТИСІ-1. Максим Мельник, ведучий фестивалю, розповідає про цікавинки цьогорічного фесту. Особливу увагу привертають два фільми словацького режисера-документаліста Яра Войтека. Це фільм «Ми здесь», який отримав 6 нагород, і фільм «Кордон», який знімався про Малі Селманці. Село зовсім поруч з Ужгородом, але про яке ми дуже багато не знаємо. Вона є такою своєрідною тера-інкогніта. От бачите, сьогодні все ще відбувається. Ми працюємо, ми облаштовуємо студію для наших глядачів і для наших телеглядачів. Ірина Міллер працює в студії «Експеримент» на обласному телебаченні. Розповідає про їхню телепрограму, яка має назву «Просто неба». Проект висвітлює життя людей із різних куточків області – сіл, міст, що знаходяться не так далеко від нас, але про які ми не так багато і знаємо. На фестивалі презентувала фільм про колоритне село Великі Геївці. Я знаю, що я коли попросила оператора, що я хочу в лодці знімати, він був у повному шоці, тому що лодка була настільки нестабільна, що ми думали, що камера перевернеться прямо в воду. Ну, а так більше такого нічого. Я закохалася в Геївці, вони просто безкрайні, люди там надзвичайно щирі, добрі. І я отримала масу задоволення. Відвідувачі фесту змогли скласти власну думку про фільми, які презентувалися. Назар розповідає про що і як він знімав би документальне кіно. Знімав би документальний фільм, ну це, скоріше, була б історична тематика, так як тут найбільше поле для діянь, найбільш цікаві речі можна зняти, і багато старих старожилів, вони дуже багато знають історії, які можна дійсно використати як сценарій для фільму. Я думаю, це було б цікаво глянути всім. Ну це, мабуть, перша половина ХХ століття, тут це найбільш трагічний період, його дуже варто висвітлити. Це, мабуть, якісь гірські місцевості з гарними пейзажами, гарними краєвидами і цікавими колоритними людьми. Вони найбільше підходять під лице для таких фільмів. Це, як на мене, найкращий варіант таких фільмів у нас на Закарпатті. Телемарафон провели вперше в рамках фестивалю «Мій рідний край», який відбувається вже в 14-те. Показ документальних фільмів дійсно марафонський – від опівдня до опівночі. Головна подія відбувається все-таки сьогодні – це телемарафон. Знову ж таки, повторюю, що на день відкритих дверей. Багато людей нам не вірять, що дійсно вони сьогодні можуть прийти, подивитися. І у нас вхід безкоштовний, і вихід також. А завтра відбудеться вже нагородження переможців, тому що сьогодні активно працює радіо і телевізійне журі. У нас більше 50 робіт, як у першій, так і другій категорії. Вони активно працюють, приглядають фільми. Завтра побачимо, хто отримує золотий, срібний і бронзовий девайс. Третій день фесту організатори присвятили угорській меншині. До речі, саме угорська редакція телеканалу ТИСА-1 виграла конкурс на найкращий бограч. Також у програмі останнього дня мого рідного краю майстер-клас із режисури та фотомистецтва.